Ветерану війни з Луцька. Ще в 2020 році, коли він одержав другу групу інвалідності, побратими розповіли за програму, в межах якої військовослужбовцям дають гроші на купівлю житла. Не вагаючись, подав документи і ось вже в листопаді цього року тримає в руках ключі від квартири. До ветерана в гості в нову оселю завітав начальник Волинської УВА, аби пересвідчитись, що нашому захиснику надали достойне житло. Олександр – ветеран війни. Пішов боронити нашу державу ще в 2014-му. В складі батальйону «Айдар» пройшов запеклі бої в різних напрямках фронту. Одержав поранення. У 2016-му комісували. Має групу інвалідності. Але не дивлячись на це, після початку повномасштабної війни знову відправився на фронт. По втраті здоров'я комісували і все. А повномасштабно знову пішли, так? Так. А де брали участь? Був на Херсоні. Недавно з-під Покровська. Каже, так тоді вчинили чимало його побратимів. Саме вони ще в 2020 році підказали йому, що, зокрема, для військовослужбовців та ветеранів існує програма, впроваджена за ініціативою президента України, в межах якої виділяють кошти на купівлю житла. Подав необхідні документи і цьогоріч в липні одержав 2,5 мільйона гривень. А в листопаді за ці кошти придбав квартиру в Луцьку, де планує жити зі своєю дружиною та донькою. Тут дитячий майданчик є. Вся інфраструктура, що мені потрібно. І хоча на стінах поки що так звана гола стяжка, всі ремонти ще попереду, але господар в селі вже зустрічає гостей. Перевірити особисто, як на практиці втілюється програма і чи достойне житло запропонували нашому захиснику, приїхав начальник Волинської військової адміністрації Іван Рудницький. Чи є якісь проблемні питання для того, щоб могти, як керівник Волинської обласної військової адміністрації, врегулювати деякі речі для того, щоб це було доступніше, простіше, і щоб люди, наші ветерани, наші герої могли скористатися цими програмами. Тому, пане Олександр, я вас дуже радий бачити і приємно, що держава могла вам в цьому допомогти і ви придбали гарне житло, і що ви можете тут перевести свою сім'ю. Іван Рудницький розповів, що голови ОТГ подають до адміністрації списки тих, хто має право і хоче скористатися програмою. Вони узагальнюються в одну чергу, за списком з якої надають кошти на купівлю житла. В цьому році до виділених уже 110 мільйонів гривень по цій програмі за ініціативою президента України Володимира Зеленського було ще виділено 58 мільйонів, де 26 додатково наших військовослужбовців, наших героїв можуть отримати кошти для придбання житла. Також хотів подякувати і нашим забудовникам Волинської області, які дуже прозоро до цього питання відносяться, дають достойні ціни і на наших ветеранах не заробляють, а наоборот, ідуть з розумінням до того, що дійсно наші герої мають жити в комфортних умовах і члени їх сімей. Начальник Волинської ОВА наголосив, що подібні візити здійснюватиме періодично в різні громади, аби особисто пересвідчитись, що нашим військовослужбовцям та ветеранам пропонують дійсно якісне житло. А заодно хоче від них, як то кажуть, з перших уст почути всі питання чи можливі зауваження. Бо ж на його переконання український військовослужбовець має бути впевнений, що за нього і його сім'ю, країна, яку він захищав та захищає, дбає не лише на словах, а й на ділі. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.